Нічна Одеса. Просто на регульованому пішохідному переході збивають чоловіка. Я услышав хлопок, який удар був. Я знаходився приблизно там, де він упав. Я тільки побачив тіло, яке летить. Був один удар. У момент моторошної аварії на перехресті було досить велелюдно, але чомусь версії свідків, хто ж порушив правила дорожнього руху, водій чи пішохід, діаметрально протилежні. Ну, дружоне, він є, куди він летить, на красний, на хрена це летить? На красний світ. В ту сторону? Туда, да. Він переходив дорогу на красний. Ну, реально переходив, ми на фонтані були. Но вот жена сказала, что все стояли, все машины стояли, да, люди, да, шли. Они, да, люди. Одна машина поехала, они не успели выйти. Да. Цілком ймовірно, що люди вже майже перейшли дорогу, а водій вантажівки у той момент рухався вільною смугою. Здалеку він побачив, що загорілося зелене світло, тому й не став гальмувати, а у темряві пішохода просто не помітив. Шокована дружина загиблого відмовлялася спілкуватися навіть з копами. Я Ой, на сколько? Я всегда держу, я уже не смотрю. Возьмите, отвезите ее домой, кто привезет. Я хочу к детям. Надзвичайно шокували очевидців і медики швидкої. Люди обурюються, лікарі їхали на виклик надто довго, а ті, що проскакували повз місце трагедії, навіть не зупинялися. Свідки впевнені, чоловіка можна було хоча б спробувати врятувати, адже після фатального зіткнення бідолашний ще був живий. У нас произошло ДТП. До сих пор приїхала, во-первых, приїхала скорая. Это, ну тут до обласної, извините, 15 минут йти. А они приехали через 20 минут. Сначала одна скорая приехала. Мы ее останавливали на вот, среди правильно. Дороги. И она улетела. Я лично бы так стояла, она улетела, меня объехала, да? Конечно. Вот. Она объехала всех. Поліція поки не може однозначно зробити висновки, хто ж винен у жахливій трагедії. Правоохоронці обіцяють винести свій вердикт найближчим часом.